Понад півсотні зареєстрованих учасників, аматори і професіонали святкувати День Незалежності почали із пробіжки. Дрес-код цього дня особливий – вишиванка. Бігав, я взагалі спортсмен. 100 метрів – це наша коронна дистанція. Ми відчуваємо себе найсильнішими саме в цій дистанції. Вона буде важкою, але ми її подолаємо. Я бігаю кожен день, тому підготовка не потрібна була. Тим часом на фестивальному причалі стартував флешмоб «Тризуб – це Україна». Представники десятків українських діаспор з всього світу, які з'їхалися у Дніпро на конгрес, взяли участь у приуроченому до свята дійству. Мета – показати, що національна символіка – то достояння держави. Кожен з учасників сказав «вітаю» на мові країни, у якій тепер мешкає, та відпустив в небо символічні жовто-блакитні кульки. Основна мета цього флешмобу була показати, що Україна єдина і що ми всі, неважливо де, в якій країні, ми завжди почуваємо себе українцями і ми дуже пишаємося цим. Понад 15 тисяч мешканців Дніпропетровщини зібралися на свято у селищі Майське. Тут традиційний повітряний парад. Люди приїхали цілими родинами. От пан Григорій взяв і онуків, і дітей заохочувати майбутні покоління до власного захоплення. Настроєння супер. Я збираюсь вспомнити, я служив, прыгав з парашутом, хочу вспомнити та посмотрети. Тут встановили і новий рекорд. З прапором України 12 на 9 метрів стрибнув парашутист, а вже потім його підняли майоріти над натовпом. Усі 16 підкорювачів неба планували зі стягами різного розміру. Пані Олена – одна з них. Сама лікар-нейрохірург, але захоплюється стрибками багато років. Зробила їх вже більше, ніж 1500. Я працювала на точність, тому що у мене купол для точносного. Это хорошее упражнение для того, чтобы потом прыгать на площадке города. Я это очень люблю. Після парашутів – аерошоу з літаками та гелікоптерами, 20 одиниць повітряної техніки, з яких 3 – ракетні. Протягом багатьох годин дивували глядачів складними фігурами у небі. Днем Незалежності України вас вітають Алевтина Варава, Ольга Василець, Георгій Марков, Максим Бодриченко, Андрій Райський та вся служба новин 9 каналу.